Літо дарує нам не тільки приємні моменти, а й додає клопоту. Прогулянки лісом та біля водойм не завжди закінчуються добре. Цьогоріч на Вінниччині вже зафіксовані випадки, коли змії кусали людей. А все через необачність та звичайнісіньку безпечність. Як уберегтись та як діяти у разі, коли укусила гадюка, розкажу у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Серпентофобія – страх перед зміями, закладений у нас на рівні інстинктів. Люди бояться плазунів, що здатні завдати смертоносного укусу. І це породжує сліпу і часто безпідставну паніку. Українські ландшафти і помірний клімат не дуже подобаються зміям. Лише 11 видів мають постійну прописку на наших землях. З них отруйними є представники роду гадюк. Гадюки – це змії середніх або малих розмірів. Довжина їхнього тіла коливається від 50 до 80 сантиметрів. Забарвлення може бути надзвичайно різноманітним, але зазвичай складається з чорних, сірих, бурих, світло-жовтих тонів, іноді з вкрапленням білого. Хвіст, як правило, на кілька тонів світліший за тіло. Гадюки, вони мають трикутноподібну форму голови з притупленням на кінці. Головною ознакою є також те, що голова змії від тіла ніби відчленована, тобто там дуже маленький такий перехід. І, як правило, є такий характерний на тілі змії малюнок різнокольоровий. І, відповідно, тіло змії закінчується тонким дуже хвостом. Гадюки дуже добре адаптуються практично до будь-яких рельєфів та ландшафтів. Від боліт і густих лісів до високогірних регіонів і відкритих лугів. Єдина умова – наявність поблизу гнізда відкритих ділянок для прийняття сонячних ванн. Гадюки не агресивні. При наближенні людини вони ліпше сховаються або відповзуть. Укуси відбуваються тільки у двох випадках – різка, несподівана для змії поява, рухомого об'єкту чи навмисна провокація. Цьогоріч вже було два випадки таких. Останній у Шаргородському районі, де в селі Деребчин жінка працювала на городі і не побачила, як її за пальця на зівку кусила змія. Жінка пролежала майже добу сама, але коли відчула, що їй вже настільки зле, що вона може померти, вона звернулася до лікарів, які в свою чергу констатували, що жінка була укушена отруйною змією. Якщо вас вкусила змія, перш за все, слід визначити, отруйна вона чи ні. Зазвичай отруйні змії, якщо кусають, є чітко виражене місце укусу у вигляді двох чітких виражених точок, з яких буде виділятися, відповідно, кров. Якщо змія не отруйна, то зазвичай двох чітко виражених точок не буде. Буде чітко виражений півмісяцевої форми укус, або злитий, або, можливо, і з поодинокими точечками від зубів. Симптоми при укусі отруйної змії. Запаморочення, нудота, блювання, блідні шкіри, біль в місці укусу, головний біль, підвищене потовиділення, лихоманка, втрата свідомості. Отож, в разі укусу гадюки, перш за все, варто заспокоїтися. Пити якомога більше води. Постаратися як можна скоріше відсмоктати із рани отруту, постійно її випльовуючи. Пам'ятайте, якщо на губах або на слизових рота є тріщини чи рани, такі маніпуляції робити не можна. Тоді отруту слід видавлювати. Краще, відступивши від місця укусу, натискуючи легко на оточуючі тканини, але не на саме місце укусу. Потрібно пам'ятати, що ходить хибна така думка, що можна місце укусу надрізати для того, щоб витекла кров, ніби яд, який потрапив, він витече разом з цією кров'ю. Абсолютно невірно, тому що якщо ви зробите розріз, ви можете спровокувати потраплення якоїсь інфекції в дане місце і відповідно рознесення інфекції по всьому організму. Якщо під руками є лід чи холодна вода, прикладати до місця укусу, а ще обробити рану перекисом водню. Не обколювати дане місце знеболюючими, не обколювати адреналіном. Знову ж таки, є ризик того, що якщо в даному місці укусу була отрута, вона швидше буде поширюватися по організму. Люди без медичної освіти, стикнувшись з отруйним укусом змії, першу допомогу зазвичай надають неправильно. Погану службу відіграє паніка та банальне незнання.
При укусах змій категорично забороняється накладати джгут на кінцівку вище місця укусу, припікати місце укусу вогнем, хімічними речовинами, розрізати рану на місці укусу, обробляти спиртом. Всі ці маніпуляції вважаються шкідливими, бо призводять до розвитку довго незагоюваних інфікованих ран, сприяють порушенню обміну речовин в пошкоджених тканинах. Слід запам'ятати основне. Потерпілого потрібно як можна швидше на ношах або попутним транспортом доставити в найближчий медичний заклад. Викликати швидку допомогу. А тим часом поки чекаємо, щось можна діяти чи ні? Ну, можна, власне, я так дивилась по телебаченню, можна зробити надріз і висосувати поступово цей яд, спльовуючи в сторону. Ну, якщо щось вийде з того, дивлячись, яка змія, бо є такі змії отрутні, що там нічого вже не допоможе, на жаль. Швидку, звичайно, викликати. Висмоктувати. А ще що? Перев'язати. Каже, що висмоктувати яд потрібно і випльовувати. Заклеїти чимось, прикласти холодне, а далі викликати швидку. На мій погляд, це перша допомога при укусі змії. Яд відсосати, напевно, треба. А потім? Ну, зателефонувати в скору, я не знаю. Ну, я думаю, перев'язати треба ногу, руку вище, чим змія укусила, щоб в кров яд далі не йшов. Ну, звісно, позвоніть в скору. З вами була програма «Городничий». Ми завжди у курсі подій та прагнемо вам допомогти. Якщо у вас є питання, телефонуйте нам та пишіть. Адреса сайту зараз на екрані. Зустрінемось. Хай щастить!